Друзі, добрий день! Сьогодні у нас на огляді Citroen C4 Cactus. Машина у нас випускалася з 2014 по 2020 рік у Європі. У 2020 році французи припинили виробництво цих машин із-за низьких продажів. Рестайл був цієї машини в 2017 році, поміняли там решітки, фари, бампер. Але саме в цьому кузові машинка отримала дуже багато нагород як кращий дизайн року в автомобілях. Він дійсно круто дивиться, він дійсно симпатичний. Є такі моменти унікальні в цій машині, яких немає в інших ніяких машинах. І ми давайте потрошку подивимося, що ж це за моменти. І взагалі пройдемося по огляду машини на ходу, по дизайну, по інтер'єру, екстер'єру. І взагалі розкажемо вам трошки про цей француз. Погнали! Наш сьогоднішній кактус – це машинка першого покоління. Вона куплялася в Україні в місті Полтава, в салоні Citroen. Вона 2016 року була в одних руках і є в одних руках. Тут у нас двигун 1.2, бензиновий атмосферник на 82 конячки з 5-ступеневим автоматичним роботом перемикання передач. Це робот з одним щепленням. Пробіг тут у нас на зараз 102 тисячі кілометрів. Давайте трошки вам історії, чому ж цю машину перестали випускати в 2020 році. Перше покоління дорестайлове було
досить непогано по продажам у Європі. Вона продалася, здається, за перші 5 років десь 350 тисяч машин було по Європі продано. Вона збиралася в Мадриді, в Іспанії для європейського ринку. Була досить непогана ціна, десь там в районі 17-18 тисяч доларів з салону, там 15-16 рік люди їх купляли в Європі за таку ціну. Але в неї є також француз-конкурент на той час, з 15-го року, Renault Captur, який випускався тиражом майже 800 тисяч машин за перші 2 роки випуску Renault Captur. І тому вони з'їли, грубо кажучи, цей Citroën Cactus C4. Але потім сітроенці надумали зробити перший рестайл у 2017 році. Машинку переробили, убрали ось ці ейр-бампи, нові фари там поставили, нові решітки радіатора поставили, новий бампер і зробили нові вікна, покращили шумоізоляцію, за що цього машина стала коштувати на 3-5 тисяч євро дорожче. І європейці вирішили, що цей новий Citroën Air Cross, він дуже дорогий, як на цю машину. І тому в 2020 році французи з Citroën зрозуміли, що немає у них якби великих продаж, і ця машина не рентабельна для випуску на ринок Європи. І її просто закрили. Відкриваємо двері. Одразу кидається ось таке оздоблення карти дверей. Це м'яка тканина, схожа на велюр. Ось така шкіряна ручка, оббита шкірою. Вона жорстка, але вигляд у неї прикольний. Ось такі під алюмінієві заглушечки для цієї ручки. Ось така прошита ось ниточка. Це все пластик. Це також все пластик. Ось така велика ніша для бутилочок, для ключів чи ще чогось. Piano Black пластик, він, ви знаєте, затирається, тому це не дуже практична річ. Але як для дизайну і візуально воно дивиться також дуже круто. Ось така ручка відкривання, колоночка. Давайте по сидінням. Сидіння також дивляться дуже круто. У нас в комплектації, здається, Feel. Єдине, що немає у нас, це майже топова комплектація. Не майже топова, але немає у нас ось у такого панорами. У нас просто звичайна стеля. Якщо ви за доплату хочете, там в районі, по-моєму, на той час було десь 500 чи 600 доларів, і вам зроблять, вже французи привезуть вам з панорамою. Але у нас комплектація максимальна, але без панорами. Тому у нас ось такі коричневі вставки, тканинні вставки. Ось тут чорне, тут коричневе. М'якеньке, нічого не подерте. Шовчики у нас ніде не вилазять. Я це люблю дивитися і взагалі якби на це звертати увагу, тому що це дуже важливо. Це виносливість салону, і з часом це, якщо воно погано зроблено, буде вилазити. Єдине, що я побачив, ось тут така коцечка невеличка. Все інше, пластик, регулювання сидінь, такий мікроліфт, це підігрів сидіння трьохступеневий. Ось такий, воно якби з'єднано, бачите, передня пасажирська і водійська сидіння, вони з'єднані ось таким переход у них є з м'якої тканини обшитий. Немає якби до підлокітника, є він отакий, як то в маршрутках, знаєте, опускається, дуже крута річ, до речі. Але мені, як класичному водію, не вистачає, щоб тут була якась ніша, якісь речі туди можна було б та й скласти. Але є як є. Класний ось такий дизайн передньої торпеди, як ще її називають. Руль, мультимедіа, музика, круїз-контроль у нас є. Автоперемикач світла, датчики дощу. Ось такий моніторчик, бортовий комп'ютер, де у нас показується швидкість. Тут, до речі, немає тахометра в цій машині. Ось такі дефлектори. Їх тут, до речі, 3 штуки. Ось раз біля водія і по центру біля водія, і якби на пасажира. Все. Тут 3 дефлектори. Ні справа нема, ні ззаду, ні позаду, ні в тунелях, ніде нічого там нема по дефлекторам. Так, ось така ергономіка салону.
руль, це лепестки для ручного перемикання, це дворники, це у нас ліво-право, поворотнички, указуємо автосвітло чи не автосвітло, тут перемикаємо, це регулювання бокових дзеркал, електрорегулювання, це світло вниз-вверх, капот підняти. Так, дивимося підігрів скла лобового, підігрів заднього, ЄСП, аварійка, ось така ергономіка. USB вихід, це також розетка 12 вольт, нейтральна, драйв, задня і ось такий ручничок. Все, більше по управлінню нічого немає. І ключ, тут звичайний ключ. Так, ось пробіг у нас 102 487, ось таке дзеркало заднього виду. Так, ну мабуть автозатемнення немає, як я бачу. Ось підсвітка салону. Немає підсвітки. Тут взагалі немає дзеркала, просто такі от від сонця закривається козирьок. Стеля у нас оббита таким от м'якеньким матеріалом, тканиною. Так, отут жорсткий такий пластик, мабуть. Так. Але він не затертий, до речі, дивіться, матеріали дуже класні. Отут воно дуже жорстке, але ледь-ледь можна його продавити. Але ви бачите стан, стан дуже класний. Оце в крутих комплектаціях іде оці ось пупиришки, на які ви можете там або гаманець положити, або телефон, якісь документи, воно не дає з'їхати при різких, якщо газуєте або тормозите, при різких рухах воно тут не з'їжджає, воно якби задержує предмети на цій полочці, вона от ровна, бачите, вона рівно йде. Так, ось такий бардачок, досить суттєвий, великий. До речі, тут подушка безпеки, вона десь, ага, ось airbag, бачите, вона якби не тут розташована, за що цього вони зробили бардачок таким великим, а вона розположена ось тут, в цьому козирьку. Ось така от пасажирська дверь, так само все, як і на водійській стороні. Стан також сидіння, ремінці безпеки. Ідемо там назад, подивимося. Також пластик, вікна у нас не відчиняються вверх-вниз, як ви всі звикли, а є отака прищіпочка, і віконце від'їжджає, і ви можете провітрювати. Отака от задумка французів. Так само пластик, трошечки тканинки, колоночка, великий дуже карман, дуже круто, ну точніше ніша в дверях. Також диван ось такий здоровий. Вогнегасник, там наші речі для мийки. Ну ось так, в принципі, позаду. Немає тут центрального якогось чи тонеля, чи підлокітника між пасажирами. Вона якби трьохмісна. Це взагалі якби міні-кросовер або роздутий хетчбек. Вона височенька. Якщо ви сидите в машинці, ви почуваєтеся дуже, якби, ну, як у кросовері. Так, ось можна зложити багажник. Багажник у нас на 380 літрів, але якщо закинути всі сидіння, ось піднімаємо багажничок, ми вже перейшли до нього. Давайте закинемо сидіння, ось така кнопочка. Нажимаєте і утаплюєте, ось отак от. Якщо зложити і ту ще сидіння, і це, але рівності у вас тут не буде, буде трошки виступати, буде 1170 літрів. Досить непоганий показник. Так, отут чи дефлектор якийсь, ну, просто воздуховод, мабуть. Так, ось такий стан. Ось така, бачите, є ще глибина у нас. У мене вже вище навіть кістки по висоті. Отут відкритий метал. До речі, могли б чимось і доробити його. Отут войлоком оббите. Так, що у нас? Ось С4 кактус фірмова, резинова
доріжка. Так, у нас тут запасочка також. Голий метал. Повноцінна запаска з домкратом, ключем. До речі, машинка у нас одразу, щоб я вам показав, 205 на 50 R17, це ще Goodyear, рідна резина з 16-го року, як вона з салона була, так вона і є. Ну, ще покатається, ще трошечки можна поїздити. Так, ось така дверка, ручка для опускання. Ось така ергономіка салону. Тепер давайте пройдемося по дизайну ззовні. Взагалі, чому машина унікальна? А все тому, що тут є такі аербампи. Це така прорезинена або навіть поліуретанова накладка на дверях. Це унікальна річ, тому що в інших машинах такого ніде раніше не зустрічалося. Це якщо якесь буде притирання або відкривання двері сусіднього автомобіля, двері не пошкоджуються, а все на себе приймає ось цей аербамп. Щоб його по кругу замінити, і тут, і на тих дверях, на тій стороні, прийдеться викласти десь в районі $800. Але це краще, мабуть, я думаю, ніж там при серйозних ДТП міняти двері або її повністю перекрашувати. Ось такий лючок для заливу бензину. Такі накладки пластикові. Тут пластикові також внизу накладки на порогах. Метал. Ось такі у нас є рейлінги білі. У нас колір білий перламутр. Ззаді також ці аербампи. Це все воно ось пластик іде. Поліуретановий. Хтось каже резиновий, але він не схожий на резиновий. Реально такий жорсткий поліуретановий пластик. Також ось задній бампер також пластиковий. Ну, трошки воно тут ходить. Так, камера заднього виду. Фари у нас галогені, світодіодні, у нас ліхтарі. Ось тут, точніше ось тут, це галогенки лампи, це світодіодні ходові огні. Туманні фари також на галогенах. Є такі ось невеличкі притертості на бампері, на пластику. Це вам взагалі показую, як машинка виглядає на 8, на, ну, да, майже 8 років і 102 тисячі. Ось така є. Бачите, на задній двері пасажирській притертість. Взагалі по кузову я ось продивлявся машинку, я не бачив якихось там нюансів по іржі, по ще чомусь, але коли ми її мили, трошечки є ось такі, можливо, слабкі місця, це з внутрішньої сторони, ось таке, не дуже приємна річ, але я вам показую, щоб ви розуміли, воно є, його треба показати. Ось така ось вид салону. Давайте подивимося, що у нас для задніх пасажирів, яке буде місце. Так, ось я показую, скільки місця у нас. Якщо спереду я буду сидіти 1,82 м, і я ззаду за собою сяду. В принципі, стеля в мене ще є ось так ось, сантиметра 3 чи 4. По колінам, в принципі, якщо так от широко взяти, я сиджу, ну, досить добре, диванчики так зручні. Але, мабуть, якщо тут буде таких три, як я, то ми не всядемося. Тобто два таких, як я, сядуть. Три, якщо дитина або якась дівчина, можливо, буде нам більш-менш зручно. Але машина вважається п'ятимісною, тому, якщо треба, то третій чоловік ззаді сяде. В принципі, досить непогано. Машина 4,1 метра по довжині, бак у неї 50 літрів бензина залазить туди по паспорту, я її точно не перевіряв, але думаю, що 47 точно влізе, 46. По кліренсу дивимося, кліренс заявлений 165 мм, але думаю, що тут немає 165 мм, можливо, 140, не буду міряти, але я дивився, хлопці проміряли, 145, здається, точно є.
але ніяк не 165. Але на бордюри ви будете, в принципі, доволі зручно заїжджати. Можна ближче ось спереду показати. Вже є така тріщинка на нижній губі. Це, мабуть, такий, хоча вона, чи здається, це такий з'єднання таке. Скоріше, так, це не тріщина, це з'єднання губи. Щоб вона як була чи гнучка, чи що. Так, ось такі у нас для радіатора вихід, щоб тепло там не затримувалось. І ось така маленька також ще є решіточка пластикова для виходу тепла з-під капота. Так, давайте відкриємо капот, подивимося, що у нас під капотом, як розташований цей трьохциліндровий двигун. Так, відкриваємо капот на отакій от палочці. Так, ну ось такий. До речі, що кидається одразу в очі, це немає накладки. Я не знаю, вона тут була, чи так і воно і задумано. Можливо, і зняли, та не поставили, чи просто зняли, або й... може, і дійсно тут і не було. Я вам точно не скажу. Нічого тут не милося, нічого не готувалося. Є захист, дивлюся, мабуть, він пластиковий. Так, зараз я вам скажу. Не зрозуміло, до речі. Я отсюда не бачу. Ну, який захист є, мабуть, він пластиковий. Так, на пробізі десь приблизно 97 тисяч кілометрів мінявся тут ремінь ГРМ. По ходовці тут обслуговувалося все на офіційному Citroën сервісі в місті Полтава. Там селенблоки, здається, один чи два ричага. Це за весь цей час, за майже 8 років експлуатації та 102 тисячі пробігу. Це все, що робилось. Там ГРМ мінявся, так, по ходовці трошечки там деталі, до речі, там селенблоки, там 500-700 гривень стоїть на цей автомобіль. Все інше, в принципі, було по ТО, це масла, фільтра, там в районі 3-4 тисяч гривень, щоб обслужити там раз на півроку або раз на 8 тисяч. До речі, да, вона обслуговувалась раз 8 тисяч завжди. Тому машинка обслужена, і вона якби ніяких приколів там з неї по ремонту не було, тому що вчасно за неї власниця дивилася. Ось листячка багато падає, тому що немає прикриття капота ось у цих ось ніж, в які може листя потрапляти. Легкий такий капот. Зараз ми його прикриємо. Ні, давайте знімемо так. Давайте знімемо роботу мотора, покажіть, ближче підходимо, знімаємо, а я зараз заведусь, як вона буде, роботу мотора під капотом, подивимося. Мотор працює дуже тихенько, заводиться дуже легенько, бачите, він не дуже такий нагружений, скажімо так, не вібрує прям там сильно, як дизельний мотор, він тихенько, рівненько працює. Ось так. Більш тут нічого нам і дивитися. Все як звичайно. Тормозна олива, антифриз, омивач для масла, заливка, все. Ну все, що вам ще тут? Ось так закривається легко. Так, світодіоди вже у нас. Бачите, ходові вогні. Працюють прикольно. Прикольно світяться. Ось така машинка. По дизайну, да, мені дуже вона подобається, класно. На ній їздить моя знайома дівчина. Вона дуже задоволена цим автомобілем. По дизайну він дійсно крутий. З цими коричневими накладками, вставками, з цими світодіодними ходовими вогнями, дуже вона круто дивиться в такому білому перламутрі з класним таким коричневим тканевим салоном.
Автомобіль досить легкий, його вага 1050 кілограмів, максимальне навантаження 1,5 тонни. Тут установлений 5-ступеневий робот з одним щепленням, його назва зараз я вам скажу. ЄТЖ-5. 5 – це тобто число передач. Воно розшифровується як високоефективна коробка передач з електронним управлінням. Вона випускається з французами з PSI у зв'язці з кращим виробником вузлів та агрегатів для автомобілів німцями ZF. В цій зв'язці вони ось робили цей автомобіль. Масло тут міняється на автоматі. Перша заміна рекомендується до 100 тисяч, потім кожні 60 тисяч. Масло в коробку автомат плюс фільтр. Електропідсилювач керма, дуже легка в управлінні, в поворотах, класно, мені подобається, подобається, класно, я не завалююся, бокова підтримка працює на сидіннях, немає таких великих кренів, в поворот я відчуваю, що я можу зайти дуже легко, так, в принципі, досить непогано, мені подобається, як вона їде, як вона рулюється. Попереду тут стоїть по підвіски Макферсон, позаду торсіона звичайна балка. До речі, ми трошечки вже покаталися по нерівностям і відчувається все ж таки, що тут балка позаду, машинку трошки підтрушує на якихось маленьких ямках, нерівностях. Але це все таке, знаєте, у порівнянні, ага, це я відстігнув пасок тобі, оператор у нас без паска, тому воно так, ось отак працює, дивіться, R-ку нажимаємо, це задній хід, у нас одразу так, система старт-стоп вже спрацювала, камера ось так показує заднього виду, оглядовість прикольно, видно, куди ви їдете, нажимаємо передню, ну так, звичайно, тут моторчик 1.2, він економічний. Розхід у вас по місту десь буде в районі 6-6.5. Це, до речі, при нормальній їзді. Якщо ви там тошнить будете, то можливо 5.5 до 6 вийде. Траса також у нас 5-5.5 буде. Так, ця коробочка вам не дасть крутих якихось розгонів або динаміки, ви там на ній не зробите якісь гонки по трасі чи по місту. Вона досить жвава, але жвава на своїй 1.2 об'єм. Досить непогано, але якщо ви хочете дуже гострої їзди або ви полюбляєте круті швидкі заїзди, то ця машина з цією коробкою автомат 5-ступеневий не для вас.
зараз зачепимо якісь нерівності. Машинка буде проходити нам наші дороги. Так. Керованість дуже класна. До речі, знаєте, як на форумах читав про мінуси, там кому що. Це типічні наші відгуки. Комусь не подобається шумоізоляція, комусь не подобається керованість, комусь матеріали, комусь розхід, там сила двигуна не подобається, чи так, чи ще щось. Ну, кожному своє. Комусь щось нравиться, комусь щось ні, як завжди. Але що я скажу по машинці? Досить непогано їде, як на цей двигун, економічно та, ну, нормально. Не скажу, що вона там дуже якась повільна чи ще щось. Дивлячись, як ви до неї ставитесь, як ви звикли їздити, да, це також ще стиль кермування кожного свій. Але що скажу, що як на міні-кросовер з таким двигуном, на коробці автомат, з класним салоном, з економічним двигуном, керується воно класно. Шумоізоляція. Давайте закриємо вікна, зараз ось проїдемось в тиші і ви самі все почуєте. І трохи є якісь поскрипування по салону, по пластику. Ось рельси. Ну, чується, якби це не преміальна машина, щоб там як в Лексусі або в суперкрутих Ауді, там взагалі нічого не чуть було. Двигун нормально працює, чуть як він працює, це так, ну, так і повинно бути. Ви ж повинні відчувати звук двигуна. В повороти заходимо, все нормально. Руль приємний, він великий, тут трохи овальний, знизу підскошений, трохи під спортивний зроблено. Матеріали якісні, така прорезинена чи прошкіряна шкіра, скоріш всього, м'якенька вона продавлюється. Ну, трошки підзатертий цей коричневий колір. Це з такого, що довговічність машини трохи затирається, є такі моменти. Але якби в цілому. В поворот заходимо. Кріни. Ліво, право. Нормально керується, нормально вона прискорюється. Гальма. Різкі, класні. Чесно кажучи, думав, буде менш комфортно при гальмуванні, але ні. Ось давайте по такій доріжці пройдемо, не досить рівній. Нормально, поліцейського проїхали, лежачого. Ні, класно, приємне враження машина залишає. Взагалі-то, якби по управлінню також дуже приємно. Руль м'який, руль різкий, як у німців навіть зрінив би по керуванню. У нас трошки жарко, давайте вікна відкриємо. Вам можна було клімат включити, але давайте, краще, погодка класна. Свіже повітря запустимо. Ну ось так. Зараз припаркуємося, відпочинемо і далі поїдемо. Їздили ми тільки що три людини було в салоні на невеличкий місток, на підйом були. На підйомі відчувається, що машинці не вистачає трохи потужності. Ну, планенько, м'якенько набирає, немає тої різкості, яка могла б, ну, якою хотілося би.
щоб у машині було з крутим прискоренням. Але, друзі, 1.2 атмосферний двигун, від нього багато якихось там чудес, я думаю, не варто очікувати. Машинка плавна для міста, взагалі буде дуже самий, знаєте, такий топ. По трасі я не скажу, що я б відчував би себе комфортно, як чоловік, який полюбляє різку динамічну їзду на прискореннях. У мене на турбіні дизельна машина. Ось цього тут мені, звичайно, не вистачає. Але досить приємно мене здивував. Я так навіть скажу, що здивував автомобіль. По керованості, в першу чергу, по м'якості руля, по вуглам повороти вона заходить дуже класно, рулюється, вивертається на 17 колесах. До речі, дуже класно. Я навіть думав, що для цього кактуса 17 розмір буде заважкий, такий, знаєте, як буде на лаптях таких, але ні, ніяких взагалі відчуттів, що тут 17 колеса і машинці якось важко, чи вона якось повільно, не до кінця вивертає. Ні, нічого такого тут немає, вивертає вона досить приємно, досить класно. Тому мені подобається. Взагалі якось по першому погляду автомобіль дуже класний. Але єдине, що так, це потужність, хотілося б мені, щоб тут була побільша. В плані прискорення, в плані їзди. Трошки машинка на першій передачі вібрує. Можливо, щеплення треба подивитись. Можливо, так воно тут і задумано, я не можу сказати. Можливо, це робота, а ось робота саме така. Так, закінчуємо наш тест-драйв. Так, трохи по ремонту, дивіться, комплект щеплення біля 11 тисяч гривень, це з заміною. Комплект ГРМ, повний комплект, також з заміною, біля 12 тисяч гривень буде. Маховик сам сюди коштує 15 тисяч гривень. Амортизатори, одна штука, 2500, це за саму деталь, без заміни. Тобто, в принципі, ціни якби невеликі, середні по витратам, як на усі автомобілі. Але автомобіль надійний, по мотору нічого не робилось, щеплення також, по автоматичній коробці передач, по роботу також нічого не робилось. Тільки ось були невеличкі роботи по ходовці і регламентне раз на 8 тисяч обслуговування масла та фільтра. Все. Тому, друзі, робіть свої висновки. Мені автомобіль дуже сподобався. Дуже класний. По дизайну взагалі топовий. Це дійсно крутий, унікальний дизайн з цими ейр-бампами на дверях, по боках, на бамперах спереду та позаду. Крутий ось такий коричневий салон, моніторчики, все дуже сучасно виглядає по якості матеріалів. Також все дуже сучасне. Так, мені не подобається дещо, що багато пластику в дверях, по дверях, так, на незакритий метал у багажнику. Оце є такі нюанси, в принципі, це на французах типічна ситуація. По дверях, що вони знутрі, ви бачили, по низу трошки є вже відлущення краски, десь вже пішла іржа. Оце є такі нюанси, на які треба дивитися, які треба усунути. Все інше дуже класно, дуже крута машина, коробка працює класно, без всяких смикань, окрім на першій передачі. Тому, друзі, робіть свій вибір, я вам якомога більше постарався показати по цьому автомобільчику, тому вибирайте, якщо вам подобається, дивіться відео, я вам там все, в принципі, розказав, що як. Тому фінальний штрих, ми виходимо з машини, зробили тест-драйв і йдемо відпочивати. Дякую за перегляд.